Привіт, Миколаїв! 28 березня антитіла будуть у вас. В ОПК о 19:00 ми зіграємо наживо наш новий альбом «Hello», а також багато-багато пісень з попередніх альбомів. Ми кличемо вас до себе на побачення. 28 березня о 19:00 приходьте, буде все красиво, як завжди. Хороша сцена, хороше світло, хороший звук і улюблені пісні. Нам обов'язково потрібно зустрітись. Подія, на яку чекають тисячі прихильників по всій країні. Антитіла. Миколаїв. 28 березня. Обласний палац культури. Улюблені хіти наживо і вперше новий альбом «Hello». 28 березня. Антитіла. Миколаїв. Обласний палац культури. Квитки у касах міста та на сайті «Хочу білетком».